Брати та сестри, мир вам. На початок прочитаємо місце Святого Письма, Псалом 30, 15-16 вірші. Написано так: «А я покладаю надію на Тебе, о Господи, я кажу, Ти мій Бог, у Твою руку кладу свою долю». Амінь. Будь ласка, сідайте. Тема сьогоднішньої проповіді буде «Дні людини в руках Бога». Дні людини в руках Бога. Цей псалом говорить нам про те, як Давид визнає Господа як Бога свого життя. Той Бог, який проявляє милість, спасає і подає добро тим, хто надіється на Нього. Дійсно, ті, хто надію покладають на Бога, вони не будуть посоромлені, брати та сестри. Коли Бог за нас, то хто проти нас? І це одна думка з цього псалму, на яку я хотів би звернути нашу увагу сьогодні. Коли Бог за нас, то хто проти нас? Пам'ятаємо, жодна зброя, що зроблена буде на тебе, не матиме успіху. Які запевняючі слова ми знаходимо в Біблії? Що рука ворога проти всемогутньої руки Бога? Я хотів би поділитись деякими думками тут. Господня рука не скорочила, щоб не помагати, і його вухо не стало тяжким, щоб не чути. Отже, приходимо до нього з відкритим серцем, тому що він близький до всіх, хто на нього надіється. Давид шукав Господа. Він кликав його ім'я. Він чекав на його милість. Четвертий вірш цього псалму говорить нам: «Бо ти скеля моя та твердиня моя, і ради імення свого ти будеш провадити мене і керувати мене». Господь Бог не бажає, щоб його послідовники були посоромлені перед противниками. Господнє ім'я стоїть вище всіх імен, тому він і бажає піднести свого вірного раба, а противника понизити. В іншому псалмі Давид говорить такі слова: «Якщо серед тісноти піду, ти оживиш мене. На лютість моїх ворогів пошлеш руку свою, і правиця твоя допоможе мені». Для мене Господь усе виконає. Зверніть увагу, він каже: «Господь для мене це виконає». Яка впевненість? «Твоя милість, о Господи, вічна, чинів своєї руки не полиш». Пам'ятаємо історію про Давида та Голіафа, 1 Самуїлова, 17:37. «І сказав Давид: Господь, що врятував мене з лапи лева та з лапи ведмедя, він урятує мене з руки цього филистимлянина. І сказав Саул: іди, і нехай Господь буде з тобою». 45-й вірш. «І сказав Давид до филистимлянина: ти йдеш на мене з мечем і списом та ратищем, а я йду на тебе в ім'я Господа Саваота». Простий юнак став героєм, тому що Бог був на його стороні. І Давид визнав це перед своїм противником. Ми тільки що прочитали раніше, Давид каже: «І ради імення свого ти будеш провадити мене і керувати мене». Давид не посоромився Господнього ім'я перед Голіафом та всією громадою, тому що він знав, яка сила на його стороні. Він вірив в цю силу. І коли ми твердо віримо в це, брати та сестри, коли ми повністю віддаємось в руки Божі, всі наші проблеми, всі наші переживання, всі наші потреби,
тоді битва стає не наша, а Господня. 47-й вірш. Давид говорить до Голіафа. І пізнає вся громада те, що Господь спасає не мечем та списом, бо це війна Господа, і Він віддасть вас у нашу руку. Брати та сестри, народ Божий не буде посоромлений. Він не буде посоромлений. Бог був з Давидом з юначих літ, і Він керував його життям. І тут Бог спасає ізраїльський народ, використовуючи юнака Давида, який в руках Божих вийшов переможцем проти руки ворога. Як ми бачимо на сторінках Святого Письма, людина, яка знаходиться під керівництвом всемогутнього Бога, вона може робити надзвичайно більше, ніж своєю власною силою. Наші сили обмежені, а для Бога, ми читаємо, немає нічого неможливого. Ми не повинні лякатися, що попереду. Тому що Господь Бог наш іде попереду, щоб порівняти всі стежки наші, порівняти всі гори. Часто Давид говорить, що Господь Бог є скеля і твердиня його життя. Це основа, на якій християнин повинен будувати своє життя, щоб не захитатись в день недолі. Господня рука є сильна, пам'ятаємо це. І Давид доручив свій дух в руки Божі. Тільки Бог може скерувати життя християнина, щоб все вийшло йому на добро, і щоб ім'я Господнє було прославлене в кінці. Один день я прочитав книгу пророка Ісаї, 45-й розділ. Це досить цікавий розділ, брати та сестри. Там записані слідуючі слова. Так говорить Господь, питайте мене про майбутнє, а долю синів моїх і чин моїх рук позоставте мені. Я землю чинив і створив людину на ній, небеса я руками своїми простяг і про їхні зорі звелів. Дорогі друзі, небо і земля в руках Божих, як це чудово знати. І саме краще місце на світі, де можна бути, це в надійних руках Бога живого. Бог, який бачить все, бачить нас і знає, що нам потрібно. Мир і спокій в тіні крил твоїх святих, ми співаємо. В цьому псалмі 30-му Давид хвалить Бога, що він заховав його від лиха. Ті, хто надіється на Господа, Бог заховає від людських тенет та сховає їх від лихих язиків, ми читаємо. Хоча можуть бути труднощі, Божі руки підтримують, вони скеровують, вони спасають, вони подають нам силу далі йти. І Давид говорить, я буду радіти та тішитися в твоїй милості, що побачив ти горе моє, що приглянувся ти до скорботи моєї душі і мене не віддав в руку ворога. Яка тут велика радість у Давида, що Господь Бог на його стороні, коли за нас Бог, то хто проти нас? Тепер руки ворога чинять неправду, переступ, і саме страшне, брати та сестри, вони нищать. Вони не приносять добро, мир або радість. Ці руки прибили нашого Спасителя Ісуса Христа до хреста. Але на цьому все не закінчилось, тому що камінь гробу був відвалений небесною силою, і наш Спаситель вийшов з гробу живий. Відвалений камінь – це проповідь, без слів. Могила стоїть, відкрита і пуста, щоб люди побачили і зрозуміли, що хоча кожного чекає смерть, віруючого в Ісуса Христа чекає воскресіння і життя. Є вихід, так, є вихід з темної могили
до світла нового дня життя. Смерть не поставила остаточну крапку. Смерть загубила свою силу. Життя перемогло. Слава Богу за це, брати та сестри. І сьогодні ми маємо все, що потрібно для нас у Христі Ісусі. Написано, той же, хто сина свого не пожалів, але віддав його за всіх нас. Як же не дав би він нам і з ним всього? Я хочу, щоб ми близько звернули нашу увагу на слідуюче. Перемога на нашій стороні. Здавалося, що перед Давидом стояла страшно велика сила. Брати та сестри так бачать очі, так дивилось військо, але Дух каже інакше. Дух нагадує, бо я Господь Бог твій, що держить тебе за правицю і говорить до тебе, не бійся, я тобі поможу. Це дух не боязні, а довіри Богові. Вірою ми отримаємо перемогу, брати та сестри. І пам'ятаємо, той, хто у нас, більший за того, хто у світі. Сьогодні, як і тоді, всі, хто покличуть Господнє ім'я, спасуться. Господь чує благання своїх дітей і посилає їм те, що їм дійсно потрібно. На добро. Деколи ми бажаємо мати одне, деколи ми думаємо, що ми розуміємо, що нам потрібно, але Бог знає, що нам дійсно потрібно. І я до себе ці слова беру. Перше. І Давид говорить далі. Яка величезна твоя доброта, яку заховав ти для тих, хто перше боїться тебе. Яку приготовив для тих, хто на тебе друге надіється, чого око не бачило і вухо не чуло, і що на серце людині не впало. Те Бог приготовив був тим, хто третє любить його. Надія, хто ходить в страсі, хто надіється, хто любить Бога. Давид закликає людей, любіть Господа, усі святі Його. Так, ми повинні надіятись на Господа, який посилає нам все на добро. Так, ми повинні ходити в страсті перед Ним. Але ще більше ми повинні любити Бога. Тому що любов до Бога доведе нас до кінця і буде перебувати з нами в небесах. Віра відкрила дорогу. Надія підтримає на дорозі, а любов доведе нас до кінця, дорогі друзі. Закінчуючи, я хочу сказати для всіх нас і для себе, будьте сильні, і хай буде міцне ваше серце усі, хто надію покладає на Господа. А очі Господні дивляться по всій землі, щоб зміцнити тих, у кого все їхнє серце – до нього. Помолимось. Амінь.